Прямо сейчас я хочу объявить следующую пару бойцов. В синий угол октагона приглашается призер чемпионата Украины по кикбоксингу. Серый Вадим, представитель клуба «Сейбалт», першотравлец. Серый Вадим, ребята! В ринге представитель клуба «Сейбалт», першотравлец, серый Вадим. Ну а его соперником, который зайдет сейчас в красный угол октагона, будет чемпион Украины по козацкому двубою, а также чемпион Днепропетровской области по боевому самбо Сагайка Виталий, клуб «Асгард», город Днепр. Другий поєдинок, який ми зараз будемо спостерігати у ваговій категорії до 66 кілограмів напіввагка. Вага зараз на наших екранах на Сагайка Віталій, представник міста Дніпро, який має неабиякий досвід за своїми плечима. Ось його опонент Вадим Сірий, для якого це буде дебютний поєдинок. Отак от, шановні друзі, у нас в октагоні з'їдуться бійці для якого, для одного з яких треба буде дебютувати і робити це впевнено. І якщо вдасться це зробити Вадиму, то ця перемога буде значною для його кар'єри, тому що Сагайка Віталій провів на профі ринзі 17 поєдинків, 10 з яких виграв, 7 разів зазнавав невдачі. Дебютував в 2012 році Віталій, щоправда, дебютував досить невдало для себе, ну і взагалі початок кар'єри для нього складався
не безхмарно, тому що перший поєдинок він вийшов на Олександра Лунгу, який зараз є одним з топових бійців ММА Pro Ukraine, виступає в промоушені M1 Challenge. Зовсім нещодавно він їздив в Росію, на жаль, свій поєдинок програв, але так чи інакше дуже талановитий боєць. До речі, він програв Джошу Рейтінгхаусеру на турнірі M1 Challenge 85, який відбувався в листопаді цього року, зовсім-зовсім нещодавно. Так от після цього, після такої не дуже вдалої для себе вдалого початку, якось вдалося налаштувати, можливо, переналаштувати свою техніку, можливо, там змінити навіть і команду, тому що з 2016 року Віталій не програвав. І останні свої 7 поєдинків були досить непогані. І 7 боїв лише один бій він провів усю дистанцію, решту поєдинків виграв достроково. Тому можна його назвати досить таким технічним бійцем, тому що більшість цих перемог була за рахунок больових прийомів. Сам Віталій працює в правосторонній стійці, він шульга, як я вже акцентував увагу, в стійці проти таких от суперників дуже складно працювати. Що стосується Вадима Сірова, то йому 26 років, він нижчий за свого суперника на 10 сантиметрів. Тренується під керівництвом Олександра Сохова. От має непогані навички в боротьбі, ну і, звичайно, роботи в стійці. Якщо не помиляюсь, він займався кікбоксингом, саме з цього виду спорту перейшов в змішані єдиноборства. Поки що в стійці обидва бійці працюють досить легко, спокійно. Що цікаво, от впевненість помітна у Сагайка Віталія, тому що навіть підходячи до суперника, отак от фехтуючи передньою рукою, він не вкладається в кожен удар. Ну а це свідчить про те, що все-таки є досвід і неабиякий у цього бійця, тому що розуміє, що не можна вкладатися в кожен удар із своєї комбінації, треба акумулювати і економити свої сили, тому що попереду ще багато часу. Дуже швидкі руки у Віталія, який є чемпіоном України з козацького двобою, чемпіоном Дніпропетровської області з бойового самбо. Ну і для Віталія Сагайко це вже другий четвертий поєдинок в рамках промоушена MMA Pro Ukraine. Останній поєдинок він виграв на турнірі MMA Pro Ukraine 10, який відбувався в травні цього року. Виграв він Ігоря Курімова, бійця з міста Рівне. І зробив це досить непогано, досить впевнено. Перебоксував опонента. Ну і відповідно всі судді віддали йому перевагу. Зараз виникає у нас пауза. Треба віддихатися і відновитися після такого неприємного епізоду Вадиму Сірому. Сірий працює на дистанції, хоча, здавалося б, йому треба було її скорочувати. Ледь не віддав ногу, але в планах у Сагайка немає роботи в партері. Це те, що можна по першим хвилинам цього раунду зробити висновок. В стійці у нього все досить непогано виходить, тому боротися, в принципі, і не треба. Швидка ліва рука у Віталія, щоправда, не зумів донести до цілі. Беквіст в виконанні Сагайка. Але тут так само не доносить. Ось зараз непогана атака від Віталія. Завершується у нас перший раунд. Що можна сказати, які підсумки підвести?
в стійці Віталій ну, переграє свого суперника, хоча жодного разу так, щоб дійсно жорстко влучити, не вдалося. Але це от досить небезпечний дзвоник для цього от парубка, тому що Вадим Сірий в стійці працює, ну, але переважно в його діях ми спостерігаємо лише захисні якісь елементи. Тут можна порадити було б спробувати бій перевести в партер. Ну, от в паузах можна насолодитися і таким от видовищем. Красиві дівчата. Рідгард Гьолс, які повідомляють про те, який же ж буде раунд наступний, тому що під час захоплюючого поєдинку глядачі можуть втратити відчуття часу. Тому обов'язково треба нагадувати. Що ж, продовжує наступати, йти вперед Віталій Сагайко. Поки що пострілює лоу-кіки. Клас. Заходить за передню руку, відразу вставляє лівий удар. Дуже технічно все діє. Ну, але треба сказати, що і Вадим Сірий так само прикриває своє підборіддя, опускає його до грудей, піднімає плече ліве, тому не так вже і легко влучити в нього. Технічні обидва бійці, тут не посперечаєшся з цим фактом. І з цим ствердженням. Що ж, ще один лоу-кік жорстко пробиває, акцентовано і важкий лоу-кік від Вадима Сірого. Намагається підсушити ноги суперникові, аби той не такий на них швидкий був. Дуже чітко прослежується стиль кожного з бійців. Лоу-кік, ну і тут бачимо досить неприємні відчуття були у Вадима. Декілька разів попідкульгував, ну і досить легко і швидко, що головне, перевів суперника в партер. Віталій Сагайко, ну і цікаво подивитися, наскільки він там може бути технічним і наскільки там володіє саме греплінгом в партері. Неожиданий ход від Віталія. Намагається Вадим Сірий прихопити руку, така лише натяк, щоправда, був на кімуру. Спробував він взяти руку суперника, але не вдало. Спроба вийти в сайдмаунт від Віталія Сагайка. Це у нього вийшло, зараз боковий контроль. Ну і тут будемо стежити, що ж вигадає Віталій. Або спробу вийти на больовий, або буде просто розбивати суперників, але ні. Рефері вирішив, що тут занадто пасивні спортсмени. Хоча, здавалося б, позиція для Віталія Сагайка була більш ніж краща. Лівий боковий на відході пробиває Сагайка. Боєць з Дніпра дуже технічно діє, намагається різноманітно працювати і, в принципі, навіть і не повторюється в своїх атаках. Мідл кік в район печінки спробував пробити Віталій, ну тут по захисту удар не пройшов, в захист влучив. Здавалося б, і вага напівлегка, але все-таки
потужність є в рукавичках у обох спортсменів. Заряжені вони на свої атаки, на удари. Тут небезпечне зіткнення головами було. Але начебто все в порядку, хлопці не отримали травми. Непогана двійка від Віталія Сагайка, але суперник завівся, відразу йде вперед. От зараз буде спроба реваншуватися від Вадима Сірова. Переведення в партер з підцепом було в виконанні Віталія. Знову боковий контроль. Оживились болельщика Віталіка. Ну що, буде спроба вийти на больовий від Сагайка? Ні, фул маунт для нього. Ну і буде зараз розбивати суперника. Але не так вже багато часу і залишилось. Менше 30 секунд до завершення другого раунду. Треба активізовуватись, треба більше працювати. Підтримуємо Вадима. Гільйотина, але занадто пізно її спробував виконати Віталій Сагайка. Ну і на цьому друга п'ятихвилинка у нас завершується. Я думаю, отак от під кінець раунду дуже виснажився Вадим Сергій, тому що в партері змушений був захищатися, багато сили витратив. Ну і подивимося, наскільки функціональні кондиції обох спортсменів допоможуть їм, аби провести і третій раунд в такому ж високому темпі. Третій раунд. Намагається Вадим Сірий йти вперед після такої неприємної кінцівки в другому раунді. Змушений він був захищатися. І, я думаю, в його команди і фанатів, в команді підтримки виникли справжні побоювання стосовно того, чи зуміє він завершити другий раунд. І чи не програє достроково, тому що занадто вже непогано діяв Віталій Сагайка. Намагався він зайти її за спину в фулмаунті, намагався засипати суперника ударами. Сагайко користується перевагою в зрості, в розмісі рук, з дистанції пострілює, ну і досить влучно у нього виходить це. З 7 програшів у Сагайка було 3 програші дострокові, і от 4 рази поступався він рішенням суддів. І то дострокові програші, лише двічі він був завершував технічним нокаутом. Тому, в принципі, можна сказати, що є досить непогано підборіддя у Сагайка. Поки що в цьому поєдинку Вадим Сірий ще не перевіряв його, не влучав жодного разу жорстко. Не може підібрати ключик до захисту опонента. Можливо, це зріст, можливо, швидші руки суперника. Але в стійці, будемо відвертими, у Вадима мало що виходить.
намагається розпочинати свої атаки через корпус. Сагайка викидає ліву руку в корпус, відразу потім переводить на голову. Змушує опустити руки суперника. О, отак от не можна заграватися, тому наскільки б ти не був впевнений в своїй перевазі, Вадим Сірий може покарати. Бачимо, що присутній у нього удар. Щоправда, поки що він не може його донести до мішені. Можливо, вже було б варто спробувати і в партер перевести бій Вадиму. В сітці перебоксувати, у мене складається враження, не вийде Сагайка. А в ці епізоди, які так само були неприємні для Сірого в партері, заключалося в тому, що ініціатором переведення туди був саме Віталій Сагайка. Можливо, варто було б самому ініціювати боротьбу, ну і відповідно спробувати там свої успіхи, тому що поки що сказати, за рахунок чого може розраховувати на успіх Вадим Сірий, дуже і дуже складно. Не вистачає Вадиму Сірому швидкості, тому що і суперник під час його атак починає відходити по прямій. Ну, але наздогнати його він не може і покарати за такі дії так само. Що ж, завершується у нас цей поєдинок. Дуже цікавий з точки зору технічної складової, тому що... Тому що техніка обох бійців на високому рівні. Ну і тут зараз ми вже дізнаємось, хто може розраховувати на перемогу. Побідою держав боєць Красного Луга. Досить прогнозовано Сагайка Віталій здобуває перемогу. З чим ми його вітаємо. А попереду у нас ще багато цікавих поєдинків. Ну і, звичайно, головний бій вечора, в якому з'їдуться Поліжай Борис та Філіппе Суе. Спортсмен з Іспанії. Віталік, скажи, пожалуйста, ти почуваєш різницю в тому, що твій суперник займається другим видом бойових іскусств? Ощущається ли це в рингі? Да, звісно, він працює в стойці більше, як бачили. Не боровся, не приходив. Скажи, пожалуйста, а ти чуваєш, коли знаходишся в рингі, що ты теряешь преимущество или наоборот перехватываешь его? Да, это все чувствуется уже в процессе боя. Мы тоже это заметили. Молодец, спасибо тебе.